Субота, 7 березня, 16:30, і саме в цій порі стартує прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Мене звати Віктор Калитка, і саме я проведу з вами сьогоднішній інформаційний день. Ну і одразу перед тим, як розпочати розмову із нашим сьогоднішнім гостем, хочу повідомити вам, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі, а також на нашій Фейсбук-сторінці і на нашому Ютуб-каналі, тож закликаю вас підписатися на них. Ну, але хочу представити вам нашого сьогоднішнього гостя. У нас на вайбер-зв'язку Микола Уніщук, директор Машівського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад». Вітаємо вас, пане Миколо. Доброго дня, чуєте нас? Доброго дня, так, чую вас добре. Отже, дякуємо за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. І хочу розпочати з вами нашу розмову саме із такого питання та про методи стимулювання учнів та до навчання. Розкажіть вашу власну методику і звідки взялася така у вас ідея, і яким чином вам вдалося її втілити в життя? За літо, бо це якраз останні два тижні, такий трошки ажіотажний, очікуваний. От. Але я хочу сказати, що таку ідею я перейняв. У мене є колега, гарний товариш із тернопільських шкіл, якого я це побачив, що він започаткував усе. Зв'язався з ним, щоб поспілкувалися, поговорили. Запитавши дозволу, кажу, чи можна в себе, хай звичайно можна. Ну і думаю, проведу такий експеримент. От і хочу сказати, що ажіотаж такий неочікуваний, такий приємний, дійсно, адже діти з таким великим азартом, ентузіазмом відгукнулися дійсно на цей такий, можна сказати, проект, такий своєрідний експеримент, заохочені до навчання, дійсно, щоб стимулювати трошки діток, щоб вони не боялися заходити в кабінет директора. От. І з першого дня дійсно діти просто штурмували кабінет директора. Ну, правда, ми вносили зразу такі умови, що це тільки на перервах. От під час уроків, звичайно, що ні, тільки на перерві. От як і на великих, так і на малих. І результат перевершив себе, що дійсно діти й готувалися спеціально, навіть якщо перші дні, то вони розповідали там вірші, там казки, такі навіть одна дівчинка з 7 класу читала Кобзар на англійській мові. Це дійсно ще так приємно. А от уже останні дні діти навіть просто вже колядки читали, вже такі, які були знали раніше. Ну і далі очікуємо, що буде далі. Звичайно, це також і вчителів, які також заходять і посміхаються, ну і відповідно отримують. От, хоча заходять по своїх робочих питаннях, але також кажуть, мають певність. Пане Миколо, розкажіть все-таки нашим глядачам, в чому полягається суть цього проєкту, та адже далеко не всі ще знають, яким чином ви стимулюєте дітей до навчання. А, так, ну так, це такий просто прескурант гарного настрою в кабінеті директора, де діти знають, що, наприклад, щоб за те, що відгадають загадку, отримують чупа-чупс, за посмішку отримують бум, за вірш до порядки один мандарин, до 16 років, і так далі. А стійка на голові перевершила також все себе, три мандарини. Хочу сказати, що дійсно один хлопчина, так теж я несподівано, бо він каже, я хочу виконати стійку на голові, що прямо тут в кабінеті, можливо, підемо чи в спортивний зал, чи в коридор. Ні, каже, тут теж дійсно підготувався. Ну і як же ж просто і не віддячити таким учням. Це, що в нас таке дійсно заохочення, і настрій хороший, і діти вже готуються, наші вчителі. Це діти в основному початкових і середніх класів. От вчителі також приємно обговорені, і адже бачать, що діти готуються спеціально, шукають загадки. Ну, хочу сказати, що загадки були такі своєрідно неочікувані, особливо від мене, тому що я подавав загадки, наприклад, до рік заснування нашої побудови. Як звати наших народження, автор державного гімну. І все, діти вже потрошки починають вивчувати історію школи, хто перший директор школи. От. Так що діти почали цікавитися і вже всі стенди перечитують. Де в нас музей історія школи, дійсно, ходять, читають і вже цікавляться. Відповідно, і готуються до правда. Або таке теж запитання, хто головний тренер збірної України по футболу. От задаю такі питання. Оце воно, що так, що досить таки цікаво і гарний настрій всі діти.
спілкуються. Відповідно, приємно, що діти, навіть ті, які на інклюзивному навчанні, також спеціально вивчують вірші, згадують всі попередні свої, щоб з дітей все-таки трошки заохотити і отримати солодкий подарунок. Пане Миколо, цікаво, чи немає черги під вашим кабінетом, та і яким чином діти визначають, хто буде перший заходити до директора? Бо на рахунок черг, то знаєте, черги великі, ймовірні, але головне, що я сам спостерігаю, що вже вони також, мабуть, теж і визначають, хто за ким, бо заходять в основному по двох, по трьох, щоб отак для них. І приємно, що навіть коли заходять трьох і одночасно читають всі трьох одну казку, декламують. Починає один, продовжує другий, закінчує третій. І так, цілу перерву, от, вони вже відповідно готуються. Ну і, звичайно, є, бачу трошки. Трошки дітки, можна сказати, що так робити, і потрапити до кабінету директора, стоїть чи іншої перерви. Але потім воно все якось стає на свої місця. Тобто в вашій школі нікого, ви особисто нікого до директора не викликаєте, та вони самі йдуть до вас? Так, самі. Ви знаєте, що це стало такою несподіванкою. Я сам не думав, що буде такий ажіотаж. Але все самі, вже тут вчителі готують. Навіть і наші вчителі приємно вражені, приємно здивовані, що такий експеримент, і таке воно пішло на користь. Навіть діти середніх ланок вже забулися, забувають і про ті мобільні телефони. Бо ми час уроки всі ми даємо телефони, там є спеціальні карманчики, та тільки після перерви. Так вони все готуються спеціально, визначають самі. Ну і чи це не впливає на ваш, так би мовити, робочий процес, та чи завжди ви знаходите час поспілкуватися з вашими учнями? Так, ви знаєте, вже так просто і планую свої, якась вправи, щоб дійсно під час перерви бути вільним. Звичайно, буває, що телефонні дзвінки, ну тоді діти вже знають, що якщо директор говорить по телефону, то тоді не заходить. Але стараюся так, щоб дійсно вже саме на перерві бути вільним, вже чекаю їх з нетерпінням, бо вони вже просто дзвінок той чекають. От, і вже стоять усі під кабінетом. Ну і, пане Миколо, от ви з початку нашої розмови сказали, та, що це було з одного боку і стимулювання до навчання, і стимулювання не боятися директора. Та, ну, в наш час, навпаки, всі завжди лякали директором. Чому, на вашу думку, важливо не боятися директора? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що це якраз і була така мета, щоб дійсно діти не боялися заходити в кабінет директора. Бо, як правило, завжди в кабінет директора, коли приводять. Хоча я стараюся, щоб дійсно так і наголошував нашим вчителям, щоб дійсно в кабінет директора учні не водили. Можна, якась, всі ті питання робочі вирішити самостійно. І саме це воно дійсно, бо багато хто з дітей вперше навіть побували у кабінеті директора. Коли що там раніше там вони заходили там на свята привітати, все що класом. А так, от з таким гарним настроєм, то для них дійсно і приємно, що навіть як от люди так люблять говорити, що так прикольно, що взагалі це їхня мова. І, пане Миколо, давайте ще поговоримо про трішки про ваш професійний досвід. Та як давно ви директором, та і що змінилося за роки керування вами у цьому закладі саме за час вашої роботи там? Ну, саме в цьому навчальному закладі я директором третій рік. От до того я був директором школи. Трошки профіль був школа першого другого ступенів. От перед тим я був директором спортивної школи. А саме цієї Машівської НВК, от третій рік. Ну що змінилося, то що я хочу сказати? Ви знаєте, саме останні роки, коли в 17-му році призначали мене директором, був все таки. Це період змін, період реформ, що воно і потребують зміни, адже вступив в дію якраз тоді у вересні місяці новий закон про освіту, і саме це ми і почали втілювати і запроваджувати. А це і нова українська школа, і інклюзивне навчання. От хочу сказати, що дійсно завдяки плідної тісної співпраці із педагогічним колективом, батьківським колективом. Дійсно, громадськістю села ми змогли провести деякі реконструкції навчального закладу, так
наприклад, саме найперше, що ми дійсно почали втілювати це. Проєкт «Здорова дитина» саме завдяки цьому проєкту ми змогли залучити як і громадських до занять спортом, і так само і наших учнів. Ми тоді змогли реалізувати, щоб такі рухливі перерви. Ну, хочу сказати, що щоранку у нас, мабуть, чи не єдина школа у нас в районі, ми проводимо ранкову гімнастику. Ранкова зарядка у нас щоранку проводиться по вчителі фізкультури. От, це дуже такий великий плюс. Далі спільно із громадськістю, спільно тоді ще з районною радою Любомської, ми змогли реалізувати такий проєкт як «Безпечні сходи». Це реконструювали ми вхід в школу, дійсно його прикрасили. От. Далі ми змогли також спільно, дійсно, власними зусиллями, ми змогли реставрувати шкільні парти. Тобто, можна сказати, власними силами ми виготовили парти. Це за 9 тисяч ми реставрували 45 парт. На сьогодні, якщо одна парта вартує 2 тисячі, то не важко порахувати, скільки ми грошей зекономили. І приємно, що ми дійсно спільно з батьками, з батьківським комітетом, які долучилися, ми змогли реалізувати цей проект, дійсно, як реставрація шкільних парт. 45 парт реставрувати – це набагато вигідніше і економніше, ніж купувати нові. От. В минулому році, дійсно, за підтримки Любомської райдержадміністрації, за підтримки спонсорів, ну і, звичайно, наших працівників, наших батьків, можна сказати так, жителів села, ми змогли провести реконструкцію спортивного залу. Всього за 70 тисяч ми змогли замінити повністю освітлення, решітки на вікна, замінити двері, обшити активний зал, а він у нас розміром 24 на 12, обшити панелі дерев'яні дерев'яною вагонкою, фальшбрусом. От, і це власними силами. Ми замінили освітлення, зробили побілку, фарбування. От, яке обійшлося нам 70 тисяч. Ну, а останнє, що дійсно також робили все своїми силами. Ми не включали, як кажуть, будівельні фірми, будівельні організації. Ми змогли, от буквально місяць тому назад, ми змогли завершити реконструкцію санітарних вузлів, де повністю ми, можна сказати, робили все з нуля. Це і проведення каналізації, і проведення води, заміна вікон, дверей, вкладені плитки і на підлозі, і на стінах, проведення води, а це і умивальники, і освітлення, і повністю підлога, шпаклювання. Обійшлося в нас 75 тисяч. Такі ремонти, якби ми могли робити через будівельну організацію, через проєктну кошторисну документацію, то вони б потягнули десь більш як півмільйона. А так ми змогли своїми силами і наші люди розвантажили, бо у нас санвузли були тільки на першому поверсі шпиталі. Дійсно, з радістю всі вже можуть сказати, що розвантажені. Дійсно, і це дійсно, що радує, що нам як батьки, так і наші працівники, які своїми силами все от на таких ентузіазмі, на власними силами ми змогли реалізувати всі ці наші плани, які ми запланували. Це як реконструкція світа. Користуючись нагодою, хочу за розуміння, за підтримку. Там, звичайно, попереду є ще певні плани. Адже в травні місяці у нас на базі нашого навчального хронового комплексу буде проведений освітянський на рівні Міністерства освіти така національна конференція КЕМП. Тому що в тому плані ще трошки, думаю, їх реалізуємо. Ну і, пане Микола, поясніть, будь ласка, ви кажете, що це все робилося своїми силами, тобто це працювали там працівники школи, та чи це батьки, ви кажете, що не зверталися до будівельних організацій під час реконструкції, зокрема, санвузлів, правильно я зрозумів? Так, да. Це як наші працівники, батьки, які спеціалісти, вміють і плитку класти, і воду проводити, і каналізацію, і освітлення, це все робилося власними силами. Якщо і воно обійшлося нам всього на 55 тисяч, це ми купували тільки будівельні матеріали, а робота вся виконувалася власними силами. Ну і ви згадували про ремонт у спортивному залі, та от у нас в Луцьку теж є одна школа, номер 13, в якої взагалі немає спортивного залу. Та у вас він був, але потребував ремонту, і вам вдалося своїми силами теж його відремонтувати.
Так, да, бо коли школа була побудована у 1992 році, з того часу реконструкції там не робилося просто. І воно вже потребувало вже, і освітлення було усе таке на такому, можна сказати, неналежному рівні. І дійсно воно й потребувало ремонту. Ми змогли замінити, як я вже казав, двері. І також ми робили це, велику частку, можна сказати, робили наші працівники, наші вчителі фізкультури, вчителі захисту вітчизни. Протягом певного часу ми трошки відчували певний дискомфорт проведені уроки фізкультури, бо це ми робили зимою, але я думаю, що ми пожертвували один місяць, бо діти заняття проводили в нас там внизу, є тир, то в тиру були заняття, погода дозволяла на вулиці. От. Але дійсно ми змогли зробити і завершити цю реконструкцію. На сьогодні у нас дійсно один з кращих спортивних залів. Ну і ви згадували, що чи не єдина школа в районі, де проводиться ранкова гімнастика, та тобто це діти всієї школи разом займаються це в спортзалі, та чи на дворі, яким чином це відбувається, розкажіть. Це значить ранкова зарядка, де ж дзвінок, бо уроки у нас починають на 9, без 15:09 лунає дзвінок, і всі шикуються перед школою, і вчитель фізкультури проводить зарядку. Не секрет, що для багатьох, можна сказати, 90% дітей це єдиний, як кажуть, і спосіб, можна сказати, по-справжньому проснутися. Ми тут, як кажуть, збиваємо декілька зайців зараз, бо все-таки діти, можливо, де якісь відбуваються певні запізнення на зарядку, але радує те, що вже уроки розпочинаються всі о 9, і діти спішать, і уроки розпочинаються вчасно. Всі діти на перший урок повністю встигають. Ну і одночасно дає шанси, можливо, вже прокинутися. І це, до речі, сприймають на належному рівні досить так, і батьки до того ставляться, що все-таки тільки великий плюс, бо все-таки на сьогодні здоров'я дитини – це саме основне. Я повинен. Ну і на даний момент дуже багато дітей мають звільнення від фізкультури, та чи вони теж беруть участь в цій гімнастиці, та адже ну дуже знаємо, що дуже багато якраз намагаються таким чином уникати фізкультури і будь-яких спортивних чи фізичних вправ. Так, на жаль, є зв'язок. Підготовчої групи. От це досить таке така і ситуація катастрофічна. І, до речі, це воно таке йде скрізь. Але радує те, що дійсно діти великим бажанням з охотою, навіть ну, дітки, які навчають на інклюзивному навчанні, з радістю виконують всі вправи. От це воно тільки радує, і це тільки позитивну користь приносить як для дітей, так і для вчителів. От. І всі вже до того звикли, це ніхто на те якось не реагує. Звичайно, якщо наприклад погані погодні буває, що дощ, от то тоді вже проводимо в спортивному залі. Ну коли відбувався от карантин, коли в нас був, то тоді взагалі на це навчання відмінялося від ранкових зарядів. Але дійсно діти спішать як в першу чергу, спішать, щоб встигнути ту ранкову зарядку. Воно для них дуже велике заохочення. Потім і знають, що після ранкової зарядки ще побігає вся школа, всі учні побігають не коло навколо школи. Це також вже повністю вже вони прокинулися і приходять на перший урок вже підготовлені, вже можна сказати, що повністю заряджені для проведення навчання. Ну і у вас не лише школа, але й дошкільний навчальний заклад. Та яким чином вам вдається поєднувати і школу, і садочок? Розкажіть, будь ласка. Так, ну так, да, в нас навчально-виховний комплекс, і в дитячому садочку у нас є дві групи. От одна група, бо саме приміщення дитячого садочка знаходиться окремо від школи, там де школа перша-третя ступінь, а от старша група знаходиться в одному з приміщень шкільних, де дітки вже старшої групи знаходяться протягом всього дня у своїй групі на другому поверсі, а на першому поверсі навчається на учні першого класу. Такий своєрідний вже плавний перехід від дитячого садочка до школи. У них уже по суті в останній рік перебування в дитячому садочку вже
відбувається такий вже перехід. Вони вже знайомляться, бачать методику, бачать вже, як дітки в першому класі навчаються, і воно безболісніше проходить, от, особливо при новій українській школі. В садочку я хочу сказати, що знаходить зараз виховується 37 дітей. Дітки усі місцеві, от, тому що село виходить недалеко від Любовля, як кажуть. От, молодь залишається в селі, будується, і село взагалі і перспективне. От, хочу сказати, що в нас на сьогодні в школі на 166. З них 20 підвозиться із всі. Є шкільний автобус, скиби, а всі решта місцеві. От, 37 місцевих діток в дитячому садочку. От навіть на наступний рік приклад іде 16 річня. Так що тенденція радує до того, що дійсно, що молодь в селі залишається, от, школа буде існувати. Ну і цікаво почути, який у вас педагогічний колектив, та хто ці вчителі, які навчають дітей, чи це місцеві теж, чи вони десь приїжджають звідкись? Так, педагогічний колектив у нас нараховує 27 вчителів. От, хочу сказати, що є вчителі приїжджі, які доїжджають, от, але в основному всі, можна сказати, більше такі і місцеві. Ми або закінчуємо, або закінчували на нашу школу ще як учнями, або вже приїхали сюди, і тут вже проживають на території села Маші. Хочу сказати, що колектив молодий, перспективний, такий амбітний, як кажуть по-народному, дуже легкий, ентузіаст своєї справи. Хочу сказати, що вже протягом останніх 3 років кожного року вчителі нашої школи беруть активну участь, особливо в конкурсах «Вчителі року». І щороку у нас є як декілька учасників, так само і декілька призерів, і обов'язково є переможці в своїх номінаціях конкурсу «Вчителі року». Так, у минулому році вчитель нашої школи, вчитель захисту вітчизни Олександр Миколайович Романюк, до речі, учасник АТО, став переможцем районного конкурсу «Вчитель року» в номінації «Захист вітчизни» і був лауреатом обласного, що відбувався в Луцьку. А в цьому році зарубіжної літератури нашої Тетяна Васильівна Кирячук стала переможцем районного конкурсу «Вчитель року» і не тільки лауреатом, учасником, а й зайняла високе 3-е місце на обласному конкурсі «Вчитель року» в номінації «Зарубіжна література». Тому потенціал і перспектива у наших вчителів є дуже велика, і саме головне, що є дуже, я бачу по них, велике бажання і стимул до роботи працювати. Таким просто, як і хочеться, і допомагати. Бачу, що є плідна співпраця, розуміння, от, а це саме основне. Знаєте, як кажуть, що вічний клімат – це відіграє чи не найважливішу роль на певному етапі, так і в кожному колективі, так само і в нашому. От, бо як кажуть, що не треба, щоб підлеглі боялися свого дерева, треба, щоб вони боялися його підвести. І ви згадували про конференцію, та яка запланована на травень місяць. Та розкажіть, будь ласка, що це за конференція і чому саме, і хто вибрав вашу школу, чому вибір впав саме на ваш НВК? Так, да, і відповідно до плану Міністерства освіти на 2020 рік, у 16 травня на базі нашого навчального закладу буде проводитися національна конференція ЕТЕ. Це 26 шкіл з України, обрані саме на цю афілійовану конференцію. Це ми, я координатор цієї конференції, є ще співкоординатор, це вчитель української мови і літератури Луцької школи, от, пані Парадовська. Ми ще влітку, добре підготувавшись, ми були на національній конференції, яка була в Харкові, подивилися, поспілкувалися з тими організаторами, і от подумали собі, а чому це на базі нашої школи. Подали пропозиції, подали документи на конкурс, і у вересні місяці відбувалася співбесіда, передивлювалися наші документи, і приємно, що обрали нашу школу,
До речі, це буде тільки в нас на всій території Волинської області. Обрали нашу школу. Але такі заходи в минулому році проводилися у Луцьку на базі Волинського інституту після дипломної педагогічної освіти і в Маневицькому районі. Сьогодні це обрали нас. Це такий формат, своєрідна така територія свободи, де кожен вчитель може як дати участь, так само і бути спікером, провести свою сесію. Але зрозуміло, що до цього ж треба пройти відбір. Бо ми зможемо 150 вчителів із різних регіонів. На сьогодні, на сьогоднішній день, я дивився, вже понад 200 подано заяв. Зрозуміло, що це ще відбір триває до 31 березня. Після цього буде проходити, реєстрація триває до 31 березня. Після цього буде проведено з кожним учасником, хто зареєструвався, відповідна телефонна співбесіда. І далі буде результат, хто пройде. От, хто буде дійсно представляти учасником цієї конференції. От. Хочу сказати, що географія досить така широка. На сьогоднішній день я дивився, із усіх областей вже є зареєстровані учасники на нашу конференцію. От, радує те, що багато є і східних областей, і з Луганської області, і з Донецької області. От, це тільки радує, що дійсно люди цікавляться нашою подією. Тема нашої конференції буде, який сьогодні потрібен вчитель. Саме цю, і ми навіть її пояснювали, розказували. Коли я проходив відповідну також телефонну таку, можна сказати, співбесіду, коли оргкомітет Міністерства освіти телефонували, дивилися нашу програму, наш проект. От саме це, мабуть, і повпливало на те, що обрали нашу школу для проведення цього заходу. Нагадаю, це буде дійсно 16 травня. От це буде в суботу на базі нашого навчального закладу. Ми так то спеціально обрали в травень місяць, щоб було уже тепло, гарна погода. От що досить буде так цікаво. Уже працюємо в цьому напрямку. От маємо підтримку, маємо розуміння. Сподіваюся, що все буде на належному. Свідомо поки що не буду казати, які плануються спікери, які мають бути гості в нас високого рівня. Хай це буде таким своєрідним сюрпризом. Але вже попередня згода є. І таких знаменитих вчителів, і працівників Міністерства освіти. І, пане Миколо, хочемо ще поговорити з вами стосовно нової української школи. Там цікаво, яким чином ваші вчителі поставилися до запровадження цієї реформи в освіті, і наскільки вони були готові, наскільки вони змогли опанувати якраз методики нової української школи, і як до цього поставилися учні, і чи як вони сприйняли, чи їм подобається нова українська школа, розкажіть. Так, ви знаєте, не буду приховувати, коли у 2018 році було, як кажуть, вступало в дію саме реформа, така під назвою «Нова українська школа», все-таки з тривогою. І особисто я, і ми всі очікували того 1 вересня, і оцих нових програм, і цих нових дій, взагалі, як воно все має бути. Зрозуміло, перед тим проводилася певна підготовка і вчителів, і дирекції школи, всі вже дивилися, але з тривогою ми очікували, бо все-таки все нове, як кажуть, воно не проходить, кажуть, безболісно. Але ви знаєте, коли пройшло буквально декілька місяців, і по тих дітках, бо немає такого дня, я стараюся завжди в перший клас заходити, бо всі ще, я хочу сказати, що всі як-то боялися, як буде такий ігровий метод, як це дітки будуть на коврику лежати під час уроку, як ми ж привикли, що всі за партами сидять. А тут я хочу сказати, так і ця нова українська школа, буквально декілька місяців пройшло, я побачив, що дійсно воно дає вже певні результати. Це дуже великий плюс. От навіть в мене була нагода, все-таки дійсно на той час міністром освіти була Лілія Гриневич, яка дійсно запроваджувала цю нову українську школу, то була нагода дійсно висловити вдячність, що ця реформа свої плоди уже в першій місяці. Все-таки не секрет, що завжди дуже болісно проходив отой період, коли вони з дитячого садочка переходять в школу.
період адаптації. А тут дійсно цей ігровий метод він себе і виправдовує. І тут я хочу сказати, що, мабуть, освітня реформа це одна із найуспішніших реформ, яка на сьогодні у нас відбувається. Адже реформ відбувається багато, а оця дійсно найуспішніша і дає вже певні свої результати. На сьогодні діти вже в другому класі, ігровий метод, але вони знають все. От вони дійсно виконують ту програму цим ігровим методом. І радує те, що дійсно по дітках видно, що діти хочуть йти в школу. Це дуже великий плюс. І, звичайно, тут багато що залежить від вчителів. От. Наші вчителі початкової ланки досить талановиті, досить енергійні, також мають певний досвід. І хочу сказати, що вони також сприйняли на такому належному рівні, і воно дало свої результати. Адже тут і головне, що відчувається, і сам бачу, і чую відгуки батьків, відгуки самих дітей, що нова українська школа, це дійсно те, що воно досить потрібно зараз. Я думаю, що далі, от це буде третій клас, четвертий клас, коли діти будуть приходити в середню ланку, воно свої результати дасть. Це дійсно ще другий клас у нас не оцінюється, вербальне оцінювання, але вже коли дати оцінки, а не там сонечка чи сердечка, то воно дасть свої результати. Ну, то часто чуємо саме від вчителів, та що ось це оцінювання таке, та точніше його відсутність, що ну для них це досить, так би мовити, тяжко було адаптуватися до такого оцінювання. Та як ви все-таки сприймаєте? Ви бачите в цьому ну, позитив та негативу не бачите? Ні, ви знаєте, тут є такий позитив. Ви навіть знаєте, для діток та похвала усна. Там якесь там сердечко чи сонечко вирізане і от тільки для діток цього, то це тільки великий плюс. От. І я думаю, що воно більш ніж впевнений, що воно результати свої позитивні ми відчуємо вже найближчим часом. Все-таки діти підготовлені, видно, що діти обізнані, знають, і результати свої, я думаю, не заберете. Скоро на це побачимо. Хоча, звичайно, хочу сказати, що найбільше це в першу чергу залежить від вчителя. Але дивлячись по нашій школі, я бачу, що воно тільки плюс і тільки радує. Як я вже казав, що все-таки дійсно діти, які безболісно пройшли той період адаптації до школи. Це також дуже великий плюс. Ну і цікаво, яка ситуація із підготовкою до ЗНО у вашій школі, та дуже часто батьки вимагають, щоб вчителі зосереджували свою увагу саме на підготовці до ЗНО, так би мовити. Чи у вас схожа ситуація і як ваші учні готуються до ЗНО? Да, ви знаєте, я хочу сказати, ну і не секрет, зараз, мабуть, у кожного 11-класника, то, мабуть, саме основне бажання – добре здати ЗНО. Це і не секрет, це ну хочу сказати, що тут підготовка проводиться досить серйозно. От протягом трьох останніх років діти наші, які були претенденти, от в минулому році у нас було два претенденти на золоту медаль, і двоє неї підтвердили. Це тільки радує. В цьому році у нас також є два претенденти на золоту медаль. Я хочу сказати, що підготовка проводиться дійсно постійно в межах школи і проводиться нашими вчителями. У нас немає репетиторства, що яка процвітає і досить культивується і використовується в інших, особливо в містах, в міських школах. Вчителі працюють в активах, на уроках, в позаурочний час, безпосередньо, дійсно, при підготовці до ЗНО. Діти вже на сьогодні всі на зареєстровані. Буквально вчора вже прийшло з Інституту оцінювання якості вже запрошення на зовнішнє незалежне оцінювання, що діти наші пройшли успішно реєстрацію. Ми будемо очікувати зараз, у березні місяці буде пробник ЗНО, а далі будемо очікувати. Звичайно, хвилюємося, це нормальний процес, хвилюються всі, і учні, і батьки, і вчителі, і дирекція школи. Всі чекаємо, бо на сьогодні дійсно результати ЗНО, вони, хоч там є такі спірні моменти, але все-таки результати ЗНО це і показують роботу школи.
Тому тут підготовка проводиться максимально сильно. Хочу сказати, що вчителі, які от вчителі української мови, і математики, історії, біології, всі ті, які обрали предмети для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, серйозно до цього ставляться. Вчителі з досвідом, так що не перший рік вже це у нас проводиться підготовка. І головне, що діти самі хочуть і мають бажання, дійсно, можна сказати, максимальніше, підготуватися краще по здачі зовнішнього незалежного. Пане Микола, і ви згадували про те, що в вашій школі також є і інклюзивне навчання. Та розкажіть, будь ласка, яким чином вам вдалося організувати саме інклюзію у, так би мовити, у сільській школі? Так, да, у нас сьогодні можу сказати так, дійсно, чи на жаль, чи на щастя, ми маємо три класи інклюзивного навчання. Це у нас 4 дитинки, от це 3, 4 і 6 клас, дітки, які навчаються на інклюзивному навчанні. От є в нас асистенти вчителів, які проводять ці, які безпосередньо на всіх уроках, це 25 уроків в тиждень. От вчитель, асистент вчителя безпосередньо знаходиться біля цієї дитини. Окрім цього, ще є корекційні заняття, ну це вже відповідно до їхніх нозологій і висновків, які там вони мають вади у здоров'ї. Хочу сказати, що дійсно, саме інклюзивне навчання, я також не буду приховувати, коли воно дійсно розпочиналося декілька років назад, багато скептиків було, що це так, можна сказати, що це такий своєрідний піар, адже на той час куратором цього інклюзивного навчання була перша леді Марина Порошенко, і всі такого, більшість навіть думали, що це такий своєрідний піар, воно нічого не дасть, але я хочу дійсно через повністю і повністю відповідальністю сказати, що інклюзивне навчання – це воно потрібне. Це такі ці дітки, які мають певні види, от, наприклад, у нас є декілька діток, це діагноз навіть СПР, затримка психічного розвитку. Але все-таки саме завдяки цьому інклюзивному навчанні дітки знаходяться протягом цілого дня у своєму класі, зі своїми ровесниками, зі своїми учнями, вони дружать. От. Є в нас дійсно один хлопчик, який має діагноз, що опорно-руховий апарат, дійсно, який має свої там вади в здоров'ї. Але радує те, що дійсно хлопці йому допомагають. От уже 2 роки поспіль він бере участь у таких обласній спартакіаді, повір у себе, саме для таких дітей-інвалідів. І щороку завойовує призові місця. Так, в минулому році він зайняв 3-е місце, а в цьому році буде. Дійсно, і навіть коли на лінійці вручаєш для дитинки ту грамоту, ту медаль, там просто тяють посмішка така. Дійсно, і заради таких дітей, і таких хочеться, щоб дійсно для них більше приділяти уваги і все-таки робити для них щось таке приємне. От. Хоча, зрозуміло, тут в деяких моментах трошки доводилося і батьків переконувати, що воно потрібно. Що такі ці діти потребують додаткового, це тільки для держави, що звертають увагу, виділяють кошти на інклюзивне навчання таких діток. Це досить така корисна справа. От ми змогли, наприклад, у себе в школі організувати, бо окремо класу у нас такого немає, але в бібліотеці шкільній ми змогли такий куточок, такий осередок інклюзивного навчання обладнати, де дітки займаються. На сьогодні у нас дійсно один із асистентів вчителя ще й має спеціальність, яку ще тільки здобуває наша молода колега, це спеціальність логопеда. Це тільки плюс, це тільки радує, бо навіть вже діток привозять із інших сіл, от навіть з Любомля привозять одного хлопчика, що дійсно логопед наш позаймався із цією дитинкою, бо все-таки саме воно багато приносить користь. Ці уроки, ці заняття додаткові, які ними проходять. Це хочу дійсно в черговий раз сказати, що дуже-дуже потрібна річ. Дай Бог, щоб воно, кажуть, не згасло, а і продовжило. Бо все-таки йдуть все-таки із створенням інклюзивно-ресурсних центрів. Можливо, так буде, що вже їх і не буде в такому форматі, так як сьогодні, бо все-таки асистент вчителя отримує повну ставку, це 25 годин. Якщо воно 2 роки назад це було ще тільки півставки, зараз вже повна ставка. Бо ці діти, вони потребують цього. І тільки користь цього інклюзивного навчання. Тому і надалі будемо старатися,
щоб дійсно його втілювати в життя, і головне, щоб для дітей воно приносило тільки великі. Пане Миколо, цікаво, чи є у вас в школі група продовженого дня, та і чи є можливість організувати харчування для дітей в навчальному закладі? Так, ну на сьогодні у нас групи продовженого дня немає. От так склалося, що дійсно 2,5 роки назад я прийшов. У нас ще перший рік навчання була. От, але вона не була в тому форматі і не відповідала всім тим вимогам, які дійсно повинні бути для групи продовженого дня. Тому через рік роботи ми змушені були від цього відмовити. Хочу сказати, вдалося, що, мабуть, продовженого дня знаходилися ті діти, які підвозяться. Яких організовано підвіз. Але виходить, що молодші діти групи продовженого дня, а старші тільки знаходяться на уроках, адже там відповідно 6-7 урок. І тут вже тільки закінчує урок, і зразу автобус і від'їжджає. І тому група продовженого дня не була в такому форматі, як підвіз. Але хочу сказати, що організація харчування у нас зроблена так, що діти харчують на двох великих перервах, це після другого і після третього уроку. І далі після п'ятого уроку у нас ще додатково є ще одне харчування, це діти, які доїжджають, де вже там готується не тільки страва, а й перша. Ну, хочу сказати, що це таке садки, дійсно фінансування, а це з місцевого бюджету. Вишнівська рада, учні перших, четвертих класів і пільгових категорій старших класів, а це і учасники ДПО, чорнобильці, ті, що найбільше харчуються на безоплатній основі. Це тільки радує. От всі решта діти харчуються вже якось за кошти батьків. Але, як я вже говорив, що після 5-го року організовано додаткове харчування. Діти можуть вже прийти, особливо адже вони сідають і більше порції, особливо хлопці. А тут ще й додатково є першу страву з місця, що також діти, як кажуть, знаходяться в школі, голодні. Зараз на сьогодні хочу сказати, що з 1 квітня ми трошки робимо таку своєрідну сказати реформу місцеву. На рівні школи по харчуванню ми будемо їдальню здавати відповідні студенти, вже підприємець, вже доволені студенти нашу їдальню, шкільну їдальню бренду і буде надавати послуги харчування. От, яку вам користь принесе, то я більш не впевнений, що все-таки ну, саме створюється з метою того, що для потрапних харчування. От, бо дійсно фахівці, які займаються приготовленням різних страв, саме ця місцева нашого сусіднього села, от яка буде брати нашу їдальню, буде брати на роботу вже кухарів і відповідно контролювати і слідкувати за цим харчуванням. Все-таки планує цій системі ХАСТ, яка зараз вступила в дію, це просто нереально на рівні школи, на рівні директорів. От його все так організувати на належному рівні. От будь-які в кращих школах України, в Києві, я дивився в Харкові, от бачу, вже давно так працюють. І саме тут ми так і плануємо, щоб дійсно перейти на кращі рамки, на кращий формат, і для того, щоб дійсно покращити харчування дітей. Можливо, воно трошки вплине на ціну, бо як, наприклад, сьогодні на спорті вартує десь так 5-7 гривень, от, то буде вартувати трошки більше, буде більше, ніж 10 гривень. Але це чому така буде не суттєва різниця? Це таке на сьогодні у нас батьки здають картоплю, от, то вона виходить, що в нас без одного. Це вже буде закуплено все відповідно до сертифікатів. От при результаті краще все сподіваємося, що ми відчуємо. Ну і ще хотів би дізнатися, чи є біля вашої школи, точніше при вашій школі, там можливо якісь творчі колективи чи якісь команди, чи мають можливість діти ходити на якісь гуртки чи факультативи?
Ну, дивіться, на базі нашої школи у нас організована позакласна робота. На базі нашої школи є гурток від Волинського обласного центру технічної творчості, до речі, єдиний в Україні. То діти з великим задоволенням відвідують цей гурток. Є учасниками і всеукраїнських змагань, і не лише учасниками, а й переможцями. Дійсно фахівець проводить заняття з ними, чи діти з великим задоволенням, з великим азартом. Також у нас гуртова робота ще організована в спортивному напрямку. Це далі так само веселий пензик. Це і тоді діти за урочний час мають можливість гуртки. А це і фестивальний гурток, і образотворчого мистецтва, ну, як я вже казав, спортивні. Особливо, дійсно, як я казав, що окрім гуртка радіополімерів, діти дуже ще люблять спортивні гуртки. Коли особливо в зимовий період, то спортивний зал до 10-ї вечора світиться. Діти і середніх, старших класів. Ну і хочу сказати, що воно дає свої результати і плоди, адже окрім того, що діти покращують здоров'я, все-таки ця гурткова робота, в першу чергу, завдання яке? Це для того, щоб дійсно забрати цей вулицю. Краще хай в спортивному залі діти знаходяться, ніж десь в інших місцях, особливо у вечірню пору, все-таки не секрет, на сьогодні всі діти в інтернетах, в соцмережах, досить складно їх від того відтягнути від тих комп'ютерів. Ну і звичайно, само собою, місця, нічні клуби, бари. Це тут хочу сказати, що основний результат, що ми дітей забираємо з вулиці, але маємо і крім того, що покращення фізичного здоров'я, маємо ще і належні хороші результати. Команди нашої школи це з різних видів спорту: і футболу, і баскетболу. Веселі старти, от навіть буквально декілька днів назад проходив нові такі змагання, нові Gull Games. І наші учні обов'язково стоять як не переможцями, то призерами цих змагань. Це тільки радує і показує свої позитивні результати. Ну і ще хотів уточнити стосовно, наприклад, того, що в 2018 році та Машівська сільська рада приєдналася до Вишнівської ОТГ. Чи ви згадували, що ви вже 3 роки там працюєте, та чи щось змінилося в плані фінансування, як з того часу, як цим займається вже територіальна громада, та а не райдержадміністрація? Так, да. Другий рік ми, як Машинська сільська рада, як ви казали, приєдналися до Вишнівської об'єднаної територіальної громади. Хочу сказати, що позитивну сторону досить вагом. В першу чергу, в нас створена така автономія. Кожен директор має свій бюджет. І це тільки радує, бо все-таки ця автономія, хоч вона трошки яка деякі велика відповідальність, але виправдовує вона себе, бо все-таки директор є розпорядником свого бюджету. Якщо ми зекономили на одній статті, можемо кинути на поробити ремонти. А в цьому році за рахунок палива, за рахунок пального. За рахунок того, що ми зекономили на паливі, наприклад, ми не використали ту суму, ті гроші, які були передбачені на паливо, ми зекономили. Ми змогли зробити таку своєрідну перекидку з коригування бюджету. І от в минулому році спільно з батьками ми таки реалізували проект під назвою «Класні двері в кожен клас». В кожному класі ми змогли змінити двері. Це тільки радує, коли директор бачить, і особливо року можна його щось коригувати. Звичайно, хотілося б, як апетит приходить під час їжі, хотілося б ще більше, бо все-таки освітня субвенція, вона йде на заробітну плату, вона йде і розпорядником ним є сільська рада. Можна сказати, і сесія сільської ради. Але приємно, що йдуть на путь і керівництво сільської ради. Розумінням ставляться, наприклад, останні події, буквально тиждень назад, бо минулого року ми зекономили на нашій школі, у нас у школі
майже 300 тисяч, точніше 290 тисяч освітньої субвенції. І от сесія, яка відбулася позаминулого тижня, було рішення про виділення 180 тисяч для придбання комп'ютерного класу наш навчальний заклад. Вже от місяця, а точніше під час березневих канікул, ми зможемо повністю оновити і обладнати по-новому, по-сучасному комп'ютерний клас. А це і не лише комп'ютерний клас, а зможемо закупити ще і додатково телевізори Smart TV, дійсно, які будуть встановлені в коридорах і класах, саме для покращення навчально-виховного процесу. Тому тут я теж, користуючись нагодою, хочу висловити вдячність і керівництву Вишнівської сільської ради і депутатському корпусу, нашим депутатам місцевим за розуміння, за підтримку. Спільно ми працюємо над випуском іншого навчального закладу. Зрозуміло, що ж дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Отже, Микола Оніщук, нагадаю, директор Матівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Любомльського району, був з нами на зв'язку. На все добре, хай вам щастить. Дякую і вам. І хочу вже такого вітати всіх жінок простої статі святом, святом 8 березня. І побажати вам, щоб вона у вас завжди була в душі, незалежно від того, яка пора. Тож вітаю вас і щиро дякую. До нових зустрічей. На все добре, хай вам щастить. Я зараз пропоную нашим глядачам трішки відволіктися і переглянути наше наступне.